У студії Каріна Борисевич та Світлана Магас. Вітаємо! Дитячі садки у Франківську поступово відчинятимуть із наступного понеділка. А от школярі поки навчатимуться дистанційно. Про це в онлайн-зверненні у Фейсбук сказав міський голова Руслан Марцінків. Кількість пацієнтів зменшилась на 80 осіб у наших міських закладах, тому тенденція дуже хороша. Щодо дитячих садочків шкіл, я пам'ятаю бажання мешканців Івано-Франківська, бажання ось батьків про те, щоб повноцінно запрацювали і дитячі садочки, і школи. Ми прийняли таке рішення. Рішення заключається в тому, що з понеділка ми починаємо запуск наших дитячих садочків і поетапне, поступово з понеділка виходимо з карантину в дитячих садочках. Щодо шкіл, мені би дуже хотілося, щоб ми відкрили, але бачите, яка ситуація, нам продовжили червону зону, тому з понеділка ми все-таки переходимо на дистанційне навчання. Директори садків, які попри червону зону працюватимуть із наступного тижня, нестимуть відповідальність за порушення постанови Кабміну. Про це Суспільному Карпати телефоном сьогодні розповів директор обласного департаменту освіти і науки Віктор Кімакович. Міський голова собі буде окремо нести відповідальність, але конкретно нести відповідальність буде директор садочку. Понеділок будемо бачити, хто там відкрився, хто не відкрився. Але ми попередили. І Міністерство освіти відповідно дало лист щодо неухильного дотримання законодавства. І там дуже все чітко описано. Всі будуть контролювати, директор повинен виконати, а ми будемо контролювати, Держпродспоживслужба буде контролювати і охорона внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ також буде це контролювати. Із наступного понеділка почне діяти нове епідемічне зонування. У зеленій зоні тепер Верховинський район, а у червоні надалі залишається Івано-Франківськ, Коломия та Калуш, а також Косівський та Тисменницький райони. Так вирішили вчора на засіданні Державної комісії із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, повідомляє міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов. Місто Яремче, Галицький, Долинський, Надвірнянський, Снятинський та Тлумацький райони тепер у жовтій зоні. Всі інші райони області залишаються у помаранчевій. Ну і переходимо до наступних новин. Один безконтактний термометр і жодної маски та антисептика. Із такими запасами засобів індивідуального захисту розпочався новий навчальний рік в умовах карантину у Верховинському ліцеї номер 1 на Прикарпатті. Із подробицями Галина Марійчин. При вході у ліцей міряють температуру. Кожного дня робимо температурний скринінг, температуру міряємо працівникам, діткам, користуємося одноразовими масками, рукавицями, антисептиками, рідким милом, рушничками одноразовими. Маємо спеціальні такі урни, щоб викидати і утилізувати маски, рукавиці. Міняти маску міняємо кожної 2-3 години. Також при вході стоїть антисептик, щоб кожен, хто прийшов з вулиці, зміг продезінфікувати руки. Через карантин уроки в класах скоротились до 30 хвилин. У кожного учня в класі є свої контейнери. Соломія Шуфлетюк показує свій та розповідає про його вміст. Тут є бокс, дві маски, вологі салфетки, сухі і мило. Це хто тобі такий бокс? Мама купила. Це ти собі ручки дезінфікуєш, миєш, береш? Треба намити мило 20 секунд. Четвертокласниця Анна Сандуляк показує, як дезінфікує руки перед уроком. Я коли йшла у школу з підручниками, мама поклала мені у сумку маску і антисептик. На уроці ми не сидимо з масками, у класі з масками можна не сидіти. Директорка Верховинського ліцею номер 1 Оксана Волонюк показує маски та рукавички, які їм надіслали поштою. У цих пакуночках було 4 пов'язки, ну і не знаю, скільки рукавичок, бо ми ще не встигли рано їх розібрати. Також директорка показує другий безконтактний термометр, який придбала за власний кошт.
Ми забезпечені і антисептиками, і рукавичками, і масками, але за рахунок, тобто собі, кожен педагог собі купив це, і кожен батько придбав для своєї дитини. Антисептики також ми купляли за свій кошт, і рідке мило, і рушники паперові. Ну і такі предмети гігієни, всі ці закуплені коштами батьків. Тобто кожній дитині мама, тату у рюкзачок поклала як і зошит, так само антисептик, так пов'язки, 3 пов'язки на день. Згодом, розповідає Оксана Волонюк, планують закупити захисні щитки для вчителів. За словами голови Верховинської районної ради Івана Шкіндюка, на минулій сесії депутати виділили понад 100 тисяч гривень на засоби захисту для навчальних закладів. Зараз відділ освіти, мав би закупити. Не знаю, якщо там є якась проблема, то просто треба вже виясняти зараз з відділом освіти, в чому там проблема. Чому не закупили або чому не забезпечили в повному обсязі. Реально кошти виділені. Зрозуміло, що можливо і не в такому обсязі, як би хотілося, але то, що могли, то виділили і зробили. Ситуацію з засобами захисту директор відділу освіти Верховинської райдержадміністрації Василь Гуцуляк прокоментував так. Виділили кошти до радіації на закупівлю термометрів. Закупили термометри. І один термометр віддали у школу. 20 тисяч гривень з резервного фонду району виділили для закупівлі дезінфікуючих матеріалів. На ці 20 тисяч ми закупили і роздали по школах. Так ми не будемо розводити кошти. Є у них загост, є штати. Вони повинні прийти і забрати. Тим більше у них фінансування, самостійне ведення бухгалтерського обліку. Вони мають якісь залишки коштів. Вони там повинні самі купити. Лена Марійша, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Прикарпаття. Приміщення Івано-Франківської єпархії Української православної церкви Московського патріархату незабаром знову стане власністю міста. Про це вчора на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Руслан Марцінків. Ухвала Господарського суду області. Івано-Франківська єпархія Російської православної церкви зобов'язана звільнити приміщення, якими наразі користується. Це приємна перемога вже доволі тривалої боротьби, яку ми виграли, сказав міський голова. Йдеться про приміщення колишнього дитячого садка на вулиці Чорновола, 6-6Б, де зараз розташована церква. Кореспонденти Суспільного намагалися отримати коментар від представників єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Хату, проте на телефонні дзвінки вони не відповідають та не впускають на свою територію із камерою. На офіційному сайті вони повідомили, що Українська православна церква скористається своїм правом оскаржити рішення суду першої інстанції до Західного апеляційного господарського суду. Апарат штучної вентиляції легень вартістю 950 тисяч гривень сьогодні отримав Івано-Франківський обласний перинатальний центр від товариства Червоного Хреста. Далі продовжить Ірина Андріїв. У обласному перинатальному центрі уже є 6 ШВЛ-апаратів. Проте, за словами генерального директора закладу Юрія Павлушинського, їхній вік перевищує 10 років. Це апарат експерт-класу, це він без сумніву, апарат, який у нас є на даний момент у перинатальному центрі анімаційного відділення, він апарат буде один з кращих апаратів, тобто кращий апарат. Недостатньо якісних апаратів, апаратів експерт-класу. 7 апаратів, якщо б було експерт-класу цього типу, це було без сумніву позитивно. 7-й апарат штучної вентиляції легень, який отримали від обласного товариства Червоного Хреста, будуть застосовувати для дорослих пацієнтів реанімаційного відділення. У даний час для ковід-хворих він є як один з необхідних для проведення ШВЛ. Апарат є виробництва Італії, Індії. Має хороші дихальні показники, має CPAP, BIPAP, може використовуватися як в педіатрії для дітей, так може використовуватися для дорослих. За словами голови обласної організації товариства Червоного Хреста Валерія Старченка, завдяки благодійникам цьогоріч необхідне отримав не тільки перинатальний центр. За цей час ми допомагали лікувальним закладам не тільки обласного центру, і районним лікарням. Це Косів, Каламия, Городенка, Надвірна, Рожнятів. В основному це було і медичне обладнання, і побутова техніка, яка крайне потрібна була для всіх лікувальних закладів. Цього загальна сума, яку за цей час Червоний Хрест допоміг лікувальним закладам області, 1 мільйон, почти 1,5 мільйона.
Нагадаю, 15 липня Червоний Хрест передав обласному пологовому 3 монітори для спостереження реанімаційних хворих та апарат аналізаторів газів на суму 550 тисяч гривень. Ірина Андріїв, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ. Спортсмени із інвалідністю – головні герої вистави «Поезія за межами» за мотивами казки «Аліса в країні див». Вчора провели першу репетицію. Покажуть виставу онлайн 13, 14 та 15 вересня наживо. Бачила генеральну репетицію Оксана Василик. Всесвіт, свідоме буття. Учасник вистави Павло Гордієнко розповідає, що 12 років тому опинився у візку через те, що зламав шию. Особисто я в своїй ролі приймаю участь не сам, а з тваринками. Зимаю завжди або пітон, або павук тарантул, або ігуана. От я з ними спілкуюся і через них якби хочу донести до людей там з інвалідністю, що як треба жити далі, як треба себе вести, не падати духом ніколи, саме головне. У виставі 12 виконавців. Всі непрофесійні актори. Це люди з інвалідністю та спортсмени Івано-Франківського коледжу фізвиховання. Біатлоністка, учасниця Паралімпійських ігор Надія Стефурак виконує роль Аліси. Аліса переборює різні страхи, що зустрічається з різними персонажами, а потім більше вже йде моя дочка. Що я теж травмувалася тут в лісі, полежала, і вже там кабіше моя, там я читаю вже і поезію, ти можеш заїхати в магазин, там не можеш туалетом. І виходить, що все життя йдуть як комплекси, а тут потрібно яка робити. І це дуже для мене було дуже важливо. До нас попала Аліса, Звідки? Для чого ти тут? Не знаю. Балетмайстер вистави Василь Гринюк також грає одну з головних ролей. Він – кіт. Каже, вперше бере участь в інклюзивному проєкті. Часом не бачу різниці, забуваю про те, що хтось на візку, хтось там за допомогою когось може пересуватися. Я тільки це згадую вже, коли переступаю поріг з репетиції, думаю, там забагато сказав, зробив, когось подьорав лишній раз. Кіт, знаючи виміри того всесвіту і цього, розуміє, як прикрутити тих і притримати інших. Йому теж в піковий момент стає зовсім нелегко в цій ситуації. Генеральну репетицію проводять у актовому залі коледжу фізвиховання. За словами директора коледжу Любомира Пасічняка, театральна діяльність для коледжу не новинка. Чому всі звикли, що спортсмени – це такі однобокі особистості, які якийсь спорт більше нічого не бачать. У нас давно функціонує аматорський театр «Браво». І от на базі цього театру, коли поступила пропозиція від пана Мирослава взяти участь у проєкті цьому, звичайно, поводились без вагань, тим більше, що ми були на працювання. Ми вже, у нас є вистави, які ми на виїзд їхали, в'їхали по області. У зв'язку з червоною карантинною зоною в обласному центрі 13 та 14 вересня виставу покажуть онлайн у Фейсбуці. 15 вересня поезію за межами зіграють у Богородчанах, будинку культури. Багато в світі вистав зараз переходять на цей режим. Щось втрачається, але ми стараємося надігнати якість через хороше відео, через кількість камер, через крупні плани і загальні плани, щоб максимально створити об'ємне і повноцінне змістовне зображення. І ті люди, котрі не зможуть в силу різних обставин потрапити сюди, в силу карантину, в силу відстані, на якій вони можуть бути, ми все-таки розраховуємо на наглядацьку аудиторію по всій Україні. Оксана Василик, Андрій Шостикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Ну і це була остання інформація. У студії працювали Каріна Борисевич та Світлана Магас. Вдалих вам вихідних та бережіть себе!